Вірунько, прокидайся. Додому треба йти. Thank you.
дівчину. Ви не заблукали? Я не знаю, де я. Мені треба було вийти біля 8-го будинку. Все ясно, ви проїхали свою зупинку. А що ж тепер робити? А що ж тепер робити? Послухайте. Послухайте, Віра, давайте я вас проведу. Коли пляжем гуляю, та на пляжі я не була ніколи. Підемо на пляж. Там добре. У нашому місті немає пляжу. Тільки, якщо ти дуже хочеш. Дуже. І щоб чай був. Ти нічого такого не подумай, але мені з тобою дуже добре. Мені з вами також. Хоча мені ні до чого, щоб ви щось таке подумали.
Я зовсім втратила надію, шукала такий пляж скрізь. На вулиці, у дворі, навіть у парку за рогом. І ніде не могла знайти. А ви ось знайшли. Ви, мабуть, Бог? Ну навіщо ж одразу Бог? Ніякий я і не Бог. Ні, ви Бог. Ви мене кохаєте, я вас кохаю, а ви мене? Так. Ви зовсім як дитина. І очі у вас як у птаха. Знаєте, птахи такі білі. Я колись була птахом. Тільки я відлетіла. Скажіть, ви мене кохаєте? Якщо не дуже міцно, то це нічого. Кохаєте? Кохаю. Я так і знала. Я ж казала, що ви Бог. Одне тільки слово. Що з тобою? Сьогодні виповнилося рівно 2 місяці і 2 тижні, як ви живете у мені. Та ви усе зробили, як треба, я вас не звинувачую. Чим же я міг завинити? Тим, що ви батько моєї дочки, що нарешті з'явиться на цей світ. Та все одно я вас не звинувачую. Не звинувачую, пробачаю, пробачте. А тепер вам треба піти. Я тебе кохаю. Ні. Тобто, це вже зовсім не важливо. Тепер ви маєте куди йти, я знаю. Thank you.
Я знала, що ти повернешся. Подивись, яка вона вже велика. Навіть пісеньки співати вміє. Ось послухай. Thank you.
Доброго ранку, Віро. На жаль, мені доводиться знову знайомитися з вами. Через те, що жодна наша зустріч, я впевнений, не відклалася в вашій пам'яті. Хоча і зустрічей цих за півроку, що ви їх провели у нас, пройшло доволі багато. Це має саме такий вигляд, але ж подивіться самі, ваше лікування просувається, і від кожного нашого побачення ви дедалі ближче до видужання. Результати, вочевидь, дуже позитивні. Ваш психічний стан нормалізується, і, на мою думку, можна констатувати доволі втішний факт. До вас повертається здатність об'єктивно сприймати дійсність. Де моя дочка? Про це, мені здається, докладніше можете розповісти ви. Яким чином ви залишили її у останньому сні? Де вона? Мушу зізнатися, що вам вдалося здивувати, окрім мене, ще безліч моїх колег. За 6 місяців вашого лікування ваша дочка має вже 7 років від народження. А з інформації, яку я отримую після кожної бесіди із вами, у моєму архіві склалася доволі детальна біографія юної особи, якій ви так і не побажали дати ім'я. Мені вдалося дізнатися від вас майже усе. Та це не має особливого значення. Важливіше те, що вашу хворобу ми вже майже подолали, і це з мінімальними втратами. Мені треба до дочки. Якщо курс реабілітації проходитиме так само успішно, думаю, дуже скоро ми з вами зможемо говорити про галюцинації, що так довго переслідували вас, як про страшний сон. Мені іноді здається, що ми з вами чимось схожі. Моє становище так само, як і ваше, не залишає мені нічого іншого, як тільки бачити світ ясно та чітко лише у снах. Колись мої очі бачили не тільки те, що стосується снів, а нині мені все частіше здається, що серед багатьох персонажів моїх нічних видінь іноді вдається роздивитися і вашу дочку. У вас світла і добра дитина. У цьому немає жодних сумнівів.